От давайте про це все розвідаємо. Хочемо. Олександр Погребинський, ветеран АТО і депутат Київради, долучається до нашого теру. Погребинський, так. Чуєте нас? Добрий день. Пане Олександре, чуєте нас? Так, добре чую. Пане Олександре, от з практичної точки зору намагаюся зрозуміти шлях ветерана антитерористичної операції, чи тепер ООС, після того, як він закінчує свою службу на передовій. Чи тут як відбувається це все? Тому що в міністерстві ветеранів, в принципі, на сайті все зрозуміло, людина може туди звернутися. Як це з практичної точки зору відбувається? Людина повертається у цивільне життя, її зразу беруть, як то кажуть, в оберти і пропонують у ці всілякі допомоги, як то від психологічної реабілітації, чи, можливо, з допомогою роботи, житла і таке інше. Чи людина залишається сам на сам, і коли якась виникає потреба, то тоді звертається і шукає контакти. Як це відбувається? Людина, яка повертається з війни, звільняється з служби, першою чергою стає на чергу в військкомат, на облік. Вже як демобілізована людина, або стає на резерв першої черги, стає резервістом, або не стає резервістом з причин, з проблемами з здоров'ям. І з цього моменту його ніхто за руку в нашій державі не веде. А чи потрібно, чи не потрібно? Можливо, навіть зі свого досвіду і своїх колег так само зможете пояснити, чи, можливо, десь недопрацьовує Міністерство у справах ветеранів, чи якісь інші інституції, які б допомогли ось цим людям, які зараз у відчаї ходять, як от сьогоднішній кричущий випадок, до Кабміну. Ну, направду, ми поки що не зрозуміли, які конкретні були вимоги і до конкретно кого, але зрозуміли з поведінки людини, що цивільним загрози він ніякої не хотів нанести, навпаки, відмовляв жінку заходити до будівлі, але конкретно були претензії, що усі дістали, так, ну, вже кричуще не витримує своє таке життя, до конкретних урядників. От як повинно бути з вашої точки зору? З моєї точки зору, от саме в точці військкомату, коли людина стає на облік, людині мають чітко пояснити наступні комунікативні канали в її супроводженні. Тобто співробітники військкомату мають тісно співпрацювати з Міністерством ветеранів. Міністерство ветеранів має, крім військкомату, також брати такого ветерана на облік. І мати повну інформацію про цього ветерана, які в нього є проблеми зі здоров'ям, можливо, в нього є проблеми психологічного характеру, йому необхідна допомога. Це можливо досягти виключно з налагодження комунікації з Міністерством оборони, для того, щоб розуміти ситуацію про цю людину під час його служби, а також з військкоматом, з тим органом, який його тримає на обліку, якби з моменту звільнення з лав Збройних сил України. І з цього моменту Міністерство ветеранів має запропонувати ветерану або ветеранці ті послуги, які держава може надати саме цим поважним категоріям населення. А це може бути реабілітація, це може бути працевлаштування, це може бути допомога матеріального характеру, це може бути навчання людини. І так далі, і так далі. Так само в цю єдину комунікативну систему має зав'язуватись і Центр зайнятості український, який також має робити свою роботу. Це налагодити має хто? І функціонально покладені обов'язки на Міністерство ветеранів. От, власне, до чого, власне, я так теж і думала, от комунікативно ось цю систему повинно налагоджувати міністерство, то що, відповідно, далі очікувати? Якісь, можливо, там перетрубації безпосередньо в цьому міністерстві, можливо, зміна очільника. З політичної точки зору, як думаєте, ось цей сьогоднішній випадок, що може змінити? Ви розумієте, тут ключова проблема, чому відсутня ця робота? А якщо вона ведеться, ця робота, що заважає її оперативному виконанню в плані налагодження комунікації всередині держави? Можливо, це не
Здебільшого не проблема в кадрового характеру, я маю на увазі, в міністерстві. Можливо, це відсутність адекватної співпраці з іншими структурами в державі, як Центр зайнятості, Міністерство оборони і ті, які я називав раніше. Треба чітко, по-перше, зрозуміти, в чому проблема. І чітко Міністерство ветеранів має дати варіанти вирішення цього питання. Звісно, до цього мають підключатись і Верховна Рада, і профільний комітет Верховної Ради, і Кабінет міністрів України, як центральний орган виконавчої влади. І в такому випадку, якщо в симбіозі дії всіх цих державних структур буде вирішуватись це питання, то таких випадків, як сьогодні, буде ставати менше. Але, пане Олександре, наостанок, на законодавчому рівні, бодай там щось змінювати не обов'язково, так, чи, можливо, зобов'язуючи якісь законопроєкти виписувати, в принципі, і так всього достатньо, аби налагодити ось цю комунікацію, аби люди не залишалися сам на сам зі своїми проблемами після війни? Ні, безперечно, в законодавстві треба ще робити зміни. У нас закон України про соціальний захист учасників бойових дій, він недосконалий, він потребує вже багатьох змін. Але коли б формували комітети Верховній Раді при цьому скликанні, чомусь ліквідували взагалі окремий комітет, який займався справами ветеранів, він був. Я особисто приходив до Верховної Ради, мав розмову з майбутнім тоді, а нині діючим головою Верховної Ради, що цього не треба робити. Бо профільний комітет, профільне міністерство, яке є в уряді і в кабінеті міністрів, мають працювати дуже тісно якраз в доведенні законодавства в належний стан. Ну і саме міністерство теж, пам'ятаєте, було на волосинці від об'єднання, чи то там ліквідації, ну теж під питанням було. Тут іще, пане Олександре, залишайтеся ще все ж таки з нами на лінії, тому що